Вітаю, друзі! На зв'язку Львівмедіа, мене звати Владислав. Сьогодні ми питаємо львів'ян, коли вони планують святкувати цьогорічне Різдво – 25 грудня чи 7 січня. 25-го святкування буде, як то кажуть, зі всім світом. 7 січня. Ще не перебудувалося, я думаю, що буде все добре. 7 січня. Ну, бо це у нас такі обичаї. Я буду 7 січня просто тому, що так хочу. Ну, я не знаю, чи цього року моя сім'я буде міняти традицію, бо вона теж 7-го святкує. І це більше залежить ніж від них, ніж від мене. Завжди святкували 7 січня, а зараз спробуємо 25-го. Два рази. Разом зі всім світом, а другий раз – це вже як традиція. Напевно, цього року таки получиться 7-го ще, якби прикро не було, хоча я за 25-те. 7 січня? Так все святкують. 25 грудня? Так, 25. Чому? Ну, та, світ святкує, і ми святкуємо. Ну, я думаю, напевно, ще по старій звичці 7 січня, але 25 грудня, напевно, теж. Ну, тобто, треба підтримувати там по нових звичаях, скажімо так. Я 25 грудня, тому що це було давно, раніше, і я вважаю, що так повинно бути. 25 грудня. Чому? І 7 січня. Я 2-3 буду святкувати. Так сім'єю. 7 січня. Але якщо буде перехід церковний нашої громади, до якої ми ходимо, на 25 грудня, то ми так само перейдемо. І ти, може, варто і 25-го відсвяткувати, і ще Рождество. Та й наші батьки, так само ми і мої діти. 7-го, тому що традиційніше для батьків. На 6 січня? Ні, якщо буде перехід. Я за 25-й, але зараз фактично ще церква святкує 6-го.